У Миколаєві розстріляли подружжя на виході із суду. На відео із камер спостереження двоє чоловіків прямують до подружжя, той, що попереду ховає за спиною зброю. Коли вони підходять ближче, він в притул стріляє спочатку у чоловіка, потім у жінку. Поранена намагається утекти, але після ще одного пострілу падає на землю. Згодом чоловік помер у кареті швидкої. Підозрюваного затримали. Це місцевий житель. Як з'ясувалося, він заборгував парі з Одеси 40 тисяч доларів. І суд ухвалив рішення не на його користь. За попередніми даними, спільником стрільця був його син, якого теж затримали. Особа, яка вчинила даний злочин, була затримана на місці пригоди. Безпосередньо після вчинення одним з співробітників Інгульського відділу поліції, який проїжджав мимо, побачивши цю подію, затримав цю особу. І встановлено, що він не визнає цей борг, і тому після судового засідання, коли вони вийшли на вулицю, в них відбувся конфлікт між собою.